атаковий м'яч. Синявський буде навішувати. Навіс там Солонко вбиває. І не вдається. Вакула і швидка контратака від Альянса. Пономарьов проходить одного гравця чудово, але там Гнідой. І гра рукою зараз від Пономарьова і зупиняє гру арбітер. Чудово зараз забігання Крицька по лівому флангу. Буде просто Крицька на дальній стійку. І це майже в ворота йшов м'яч. М'яч потрапляє до Гнідого. Гнідой чудово віддає на Крупину. Крупина налаштовується під удар і повз ворота. Пині. Гру зупиняє арбітер. Журавський дав пас на Собка. Собко б'є відразу дальній візний поворот, і це є гол. Який чудовий удар від Собка. І він забиває з дальньої відстані. Чудово, ближній кут. Пині. Гру зупиняє арбітер. Команди. Ідея пас на Лекаренко. Удар від Лекаренка з дальньої відстані. Намагався закинути за комірець голкіпру. Уже так за Левченко. Левченко віддає на Лекаренка. Лекаренко відразу навішує. Не вдалося. Лекаренко не пас віддав. Ідея пас на Доманова. Удар Доманова. І вже поруч майже удар. І м'яч потрапляє до голкіпру. Лекаренко забиває, чудово зараз. Лекаренко відразу пробиває і безсилий. Начебто поки що таке. О, вкидає на Родого. Родою далі переводить на ближню стійку. І помиляється, і Пономарьов забиває. Чудово зараз розібрався в ситуації Пономарьов. Кидає на Родого. Родою далі переводить на ближню стійку. І в ногу Журавському потрапляє зараз Доманов, вибачається, отримує жовту картку Доманов. Можливість пробити. Але Дніпро зберігає м'яч, Синявський. Такий навіс черпачком, незрозуміло. Кутара. Але там Лекаренко і Лекаренко відмашка отримує жовту картку Лекаренко. І Плутар буде отримувати за те, що він. Плутар все ж таки отримує жовту картку. Синявський буде виконувати кутовий. Буде навіс на дальню стійку. Під удар Собкову. Такий спокійний удар. Удар і м'яч голкіпера команди. Ні. Левченко обіграв голкіпера, але задалеко м'яч відійшов. Пас на Лекаренка. Підлажується під удар і попадає в Доманова в руку, і це 11-метровий. Такий 11-метровий, розбіг, удар, і рахунок матчу у нас зрівнюється. Такий
Симметровий, розбіг. Кренко чудовий робив навіс, але там гнідой, перш на випередження під удар підносився Пономарьов і забиває чудовий гол Пономарьов. Чудовий удар в дальній кут. Кренко чудовий робив навіс, але там гнідой, перш на випередження. М'яч у голкіпера. Воробйов, Воробей чудово відіграв на Журавську. Журавський відразу закидає вперед на хід Собкову. Собко чудово собі підіграв. Так п'ятий удар Собка з дальньої відстані. Гол! Чудовий удар Ростислава. Пришкандибує на ногу, з останніх сил забивав. Чудовий викид Воробйов, Воробей чудово відіграв на Журавську. Журавський відразу закидає вперед на хід Собкову. Собко чудово собі підіграв. Так п'ятий удар. Це п'ятою. Як чудово Собко зіграв, забивавши гол, попередньо чудово собі підіграв. Потім у дальній відстань від Лекаренка і Дробот все ж таки бере м'яч. Хочеться підкреслювати м'яч у цьому матчі. Пропустили багато. Дальній удар від Журавської і голкіпер команди. Буде зміщуватися, які є. Бігри. Ну і порушне право проти Лекаренка. Це буде жовта картка вже для Юрченка. Ні, для Криська, вибачається. Він вже, ми помічали вже по матчу, що вже... Дробот взяв м'яч в руки, спокійно контролює. Буває вперед, далеко на хід. Фран-фан, заходить карний майданчик. Чудово! Підлашив його гра рукою, від соломка сигналізують гравці. Положення по загрові знаходиться зараз. Все в нас. Матч завершено. 3-3.